Teraz zapraszamy do słowa panią Irenę Hałamaj, która jest prezydentem Fundacji Dajmy Nadzieję, która nad wszystkim tym czuwała, która wszystko kontrolowała, pilnowała i dzięki której bardzo dużo dobrych rzeczy się działo, żeby dzisiaj mogliśmy tutaj wszyscy przyjść. Szanowni goście, кажуть, що ми не можемо додати днів до нашого життя, але ми можемо додати дні, життя до наших днів. І саме тут, на цьому ярмарку, ми додаємо життя до днів Василинки і її сім'ї. Ми додаємо днів їм якісних, гідних, наповнених радістю і щастям, передусім через те, що вони зможуть перебувати разом в одній сім'ї, а не в лікарні. Тут присутні батьки, котрими ми опікуємося, вони сьогодні займаються кавою, солодощами. Вони теж будуть мати можливість представити то, те, чим вони займаються лише вдома, розказати вам, як виглядає їхнє звичне життя. Отець Микола представить діяльність нашої майстерні «Ангельський цвіт». Сестра Лідія пізніше розповість про нашу світлицю. А теж дівчата розкажуть про практики у Вроцлаві. Тому заохочую всі ці 4 години бути тут з нами і своєю присутністю, своєю допомогою додавати щастя до чиїхось снів. Дякую.